Без електро- і водопостачання та з замінованими полями так живуть люди в селі Щасливе, що на Херсонщині. Тетяна із жахом згадує, як росіяни приїхали в населений пункт. З 9 березня вони їхали і почали з повороту, там ото той край, вони почали стріляти, прям їхали з танками, почали, там люди жили, ну вони виїхали, прям почали стріляти з автоматів, що там у них стояло на броні, я вам нічого не можу сказати, бо я в цьому не розуміюся. Жінка згадує, на їхнє подвір'я було два прильоти – 8 липня та 7 вересня 2022 року. В результаті останнього поранило її чоловіка. А коли чоловіка ранило, то вони нашим автомобілем відвезли його 7 вересня на Переслав. А 8 вересня мене з дитиною вивезли, так само вивезли на Переслав, бо ми просто побоялися тут оставатися. Вони нас привезли, коло лікарні вигрузили. І машину забрали. І помахали нам ручкою і сказали, ми вам машину залишимо в гаражі, як у хлопці не кажіть того, що не зробите. І 2 місяці ми також в окупації були в Береславі, поки чоловік лікувався. Син Тетяни Олександр добре пам'ятає російські перевірки. Потім пішла, перша перевірка до нас прийшла, які перевіряли паспорта, це було 13 березня. І я вам хочу сказати, що мене здивувало. Прийшла 2 автозаки КАМАЗи. Всі розгвардії. Але коли прийшов капітан розгвардії і сказав мені 13 березня, добрий день, в мене щелепа відвисла. Він спілкувався не на українській мові, з нашим суржиком. Або ж він був з Кубані, або з Криму, або наш продажник. Крайні перевірки були, це середина травня місяця. Це тоді мене роздівали, спрашували татуїровки, ТСЕ. Олександр говорить, останні дні окупації сім'я застала в Береславі. Вони об'явили 6 листопада комендантську годину цілодобову. Сказали, люди не ходіть, то тобто це для вашої безпеки. Що вони робили? Вони повзривали трансформаторні підстанції, світла в Береславі не було. І в сторону Нового Береслава вони повзривали водонапірні башти. Повернулася додому родина 16 листопада 2022 року. Станом на 26 січня 2023 люди в Щасливому виживають завдяки допомозі волонтерів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина.